Цей день назавжди залишився в їхній пам'яті. Вони завершили навчання, отримали свої перші погони і поповнили ряди дружньої родини пожежно-рятувальної служби Дніпропетровщини. Серед них і Карина Хачатурян. Вона – випускниця Національного університету цивільного захисту України. Каже, з юності мріяла про професію рятувальниці. І сьогодні здійснилася моя мрія. Мене призначили начальником караулу. Я до цього дуже довго йшла, мріяла про це. Я буду приймати безпосередню участь у рятуванні людського життя. Пишається своєю професією і Владислав Хлібодар. Ази рятувальної справи він вивчав в Черкаському інституті пожежної безпеки і займався пожежно-прикладним спортом. Ізначально в школьне час почав займатися цим видом спорту, потім прийшов в ЧРПБ, Черкаський інститут пожежної безпеки, і потім пропонували в Дніпропетровську зупинитися і... Я согласився. На церемонії і батьки молодих рятувальників, кажуть, хвилюються більше за своїх дітей. Помагала во всьому, наставляла, завжди підтримувала. Я хотіла, щоб мій був син офіцером. Ой, я волнуюсь, извините. Вот. Красива форма і все остальне, вот, як говориться, ну, як сказати. Помагав людям, помагав во всьому, везде, завжди. Загалом рятувальну родину Дніпропетровщини поповнив 21 випускник. Вони навчалися в 3 профільних вишах ДСНС – у Черкасах, Львові та Харкові, а служитимуть всі в підрозділах Дніпропетровського гарнізону. Вони будуть в різних місцях служити – і в Дніпрі, і в Кривому Рогу, тобто по всій області будуть розходитися. Роботи в них дуже багато буде. Я бажаю їм бути плідними працівниками нашої служби. І достойно нести честь рятувальника Дніпропетровського гарнізону пожежно-рятувальної служби. Визначним цей день став і для рятувальників, які гасили пожежу в зоні відчуження. За мужність та успішну ліквідацію лісової пожежі в Чорнобильській зоні вони отримали відзнаки і подяки від ДСНС України, МВС та ДСНС Дніпропетровщини. Ми з співробітниками Дніпропетровського гарнізону поїхали в Чернобыльскую зону для тушения масштабного пожара. Находились там порядка 12 дней, и сегодня весь личный состав Днепропетровского гарнизона был поощрен грамотами, знаками почета, орденами за то, что оказывали помощь непосредственно в тушении пожаров в зоне отчуждения. Тепер молоді лейтенанти і загартовані полум'я вогнеборці разом рятуватимуть Дніпропетровщину від пожеж. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Опенньюз, телеканал «Відкритий».